Две музыкальные школы в Белой Церкви могут закрыть. Об этом заявляют преподаватели заведений. По их словам, в горсовете уже зарегистрировано постановление о ликвидации школ. Хотя в них работают почти полсотни педагогов и учатся тысячи детей. В этих заведениях ведут обучение по 18 специальностям, от игры на скрипке до фортепиано. На просьбу о помощи откликнулся нардеп Сергей Каплин. В одной из этих школ он заявил, что не допустит их ликвидации. Ми звертаємося до всіх небайдужих громадян підтримати нас. Ми звертаємося до депутатів. Ми не маємо права допустити того, щоб цей заклад втратив взагалі своє існування. От ми відстоюємо його. Ми відстоюємо інтереси наших дітей. Ці люди дуже важливі для розвитку національної культури, культури, яку ми втрачаємо, і культури, яка може стати справжнім локомотивом розвитку нашої держави. Ми обурені абсолютно нахабними, непрофесійними, антиукраїнськими, антиконституційними діями міського голови і міської ради. Ми об'єднаємо велику кількість народних депутатів, аби захистити ці два учбових заклади. Ми підемо в українські суди, аби в судах добитися заборони закриття цих навчальних закладів.